99,37% саме стільки електронних протоколів обробив Центрвиборчком станом на 8:30 вечора. Як і раніше, лідирує Народний фронт більше 22%, трохи відстає Блок Порошенка, проходять в Раду також об'єднання Самопоміч майже 11%, Опозиційний блок більше 9%, Радикальна партія майже 7,4%, Батьківщина більше 5,5%, майже не потрапляє до парламенту Свобода, в неї лише 4,71%.